Ну, а більше про опалювальний сезон та про ризики поговоримо з Андрієм Жупаніним, народним депутатом, членом комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас. Добрий вечір. Отже, ця зима обіцяє бути найважчою, надскладною. Чи будуть українці з газом і теплом? Ви знаєте, дійсно, зима екстраординарна. І як тільки що в вашому сюжеті прозвучало, що це величезний форс-мажор, саме війна для нас усіх. І насправді війна буде важкою не тільки для України, а для всієї Європи. І Європа вже про це відверто заявляє. Чи буде достатньо у нас ресурсів для того, щоб пройти наступний опалювальний сезон? Знаєте, в таких умовах дуже складно конкретно щось обіцяти або прогнозувати. Однак є дві ключові умови для того, щоб сезон був пройдений вдало. Перше – це наявність ресурсу, друге – це змога його доставити. Стосовно наявності ресурсу, сильно впало дуже споживання газу в Україні, і видобуток газу впав, однак не так сильно, як споживання. Зараз різниця між споживанням і видобутком, про прогнози Міністерства енергетики, становитиме десь 3-4 мільярди кубометрів газу, при тому, що раніше це було 10 мільярдів кубометрів. 3-4 мільярди нам потрібно залучити із-за кордону, і для цього вже уряд виділив кошти, для того, щоб «Нафтогаз» пробував купувати газ на біржах за кордоном і закачувати сховища в Україні. Тому з приводу наявності ресурсу, поки що прогноз доволі оптимістичний, і, скоріш за все, ресурс буде, якщо не буде ніяких форс-мажорних обставин, зв'язаних з війною. А з приводу доставки цього ресурсу до споживача, доволі складне питання, тому що, як ви бачите, при фронтових територіях вже є проблеми з поставкою газу, оскільки перебивають газопроводи, і тяжко їх потім ремонтувати. Однак складно спрогнозувати, які будуть умови по доставці ресурсу. Уряд виділяє кошти на ремонти котелень, уряд виділяє кошти на ремонти обленерго, якщо ми говоримо про поставку електроенергії. Однак конкретно і вже пообіцяти щось нашим глядачам практично неможливо зараз. Ну, але тим не менш, пане Андрію, уряд ще обіцяє залишити довоєнну ціну на газ, але чи є вона в нинішніх воєнних умовах, ну, як би це сказати, економічно обґрунтована? Дивіться, я вам більше скажу, не тільки уряд обіцяє. Ми на минулому тижні прийняли законопроект, зараз він очікує підпису президента, яким заборонено піднімати ціни на газ та тепло для населення. Тобто заборона піднімати ціни буде встановлена на рівні закону. Чи доцільно такий крок в умовах війни? Ну, мені здається, що зараз реальні доходи населення впали дуже сильно. І ми навіть бачимо по рівню оплати за комунальні послуги. Якщо раніше за комунальні послуги стабільно сплачувало 90-95% населення, то зараз цей показник впав нижче половини. Ми розуміємо, що в людей зараз не особливо є ресурси для того, щоб оплачувати навіть при теперішніх цінах вартість послуг. Я вже мовчу, якщо ця вартість цих цін, вартість послуг буде піднята. Тому дуже важливо два моменти. Перше – це залишити стабільні ціни. І це можливо зробити за рахунок, знову ж таки, субсидіювання з боку держави, за рахунок підтримки там «Нафтогазу» як найбільшого забудовника в Україні, за рахунок закупівлі українського газу. Зараз постанова Кабінету міністрів готується для того, щоб викупити газ у приватних видобувників в Україні. От. І друге, це все одно якби звертатися до населення з тим, щоб вони, незважаючи на дозволеність на рівні закону не платити, ну, по факту є мораторій на стягнення боргів навіть перед населенням за комунальні послуги, просити все одно по можливості їх оплачувати для того, щоб наповнювати цей кошик грошима, який потім зможе продовжувати забезпечувати ресурсом все населення. Ну, а крім того, чи вважаєте ви за потрібне проводити якусь роботу серед населення щодо енергоефективності? Адже, ну, ми добре знаємо, що дехто з наших людей просто звикли, знаєте, як на вулиці мороз, а в хаті плюс 28, і ще й щоб так легко вдягненими ходити, м'яко кажучи. А що потрібно зробити для підвищення енергоефективності? Наскільки важлива увага приділяється цьому питанню? Є два процеси, які нам дозволять пережити зиму. Перший процес, який забезпечує держава, це накопичення ресурсу, забезпечення можливості доставки цього ресурсу до споживачів. І другий процес – це дії споживачів для того, щоб зменшити навантаження на державу. Іншими словами, це енергоефективність, про яку ви говорите.
Що може бути енергоефективністю? Це і чим можна допомогти державі пережити цю зиму разом з населенням? Перше, це там подивитися, які лампочки вдома вкручені. Можливо, їх варто замінити на більш на ті, які менше споживають електроенергії. Подивитися, чи у вас шпарини у вікнах, чи вони, не знаю, там закладені чимось чи ні. Можна закласти їх ватою, обмотати скотчем для того, щоб звідти не виділялося тепло. Кожен повинен робити максимально в міру своїх можливостей для того, щоб допомогти державі пройти надзвичайно складну і безпрецедентну для нашої країни зиму. Тому я закликаю кожного, дуже багато є порад на будь-який гаманець, насправді, як можна власну оселю зробити більш економною з точки зору використання тепла, з точки зору використання електроенергії, з точки зору використання води. Це надзвичайно важливо. Я знаю, що люди це вже роблять. Я навіть бачив недавно, що на відомому сайті «Розетка» найбільш популярним товаром у липні були обігрівачі, тому що люди вже готуються до зими. Хтось починає заготовлювати дрова, хтось купує ковдри, хтось купує теплий одяг, хтось купує обігрівачі. Це все важливо. Тому чому? Тому що краще бути більш підготовленими до зими, ніж виявитися під час зими непідготовленими до неї. Тому я абсолютно підтримую такі дії населення і навпаки закликаю. І коли маю можливість виступити на національному марафоні з приводу саме тарифів і проходження опалювального сезону, я завжди наголошую, що дія кожного важлива. Це як допомагати армії, так ви будете допомагати державі, якщо кожен буде пробувати зменшити власне споживання енергоресурсів. Пане Андрію, а які поради можете дати тим людям, у кого, ну, які можуть собі дозволити автономне опалення, чим запасатися, не знаю, генераторами, твердопаливними котлами, ви розумієте, вугіллям, дровами? Ну, дивіться, тут питання ще від можливостей людей, тому що у кожного є свої різні можливості. Зараз вартість дров дуже виросла. В когось є можливість купити генератор, у когось нема. Комусь, наприклад, пальне дороге. Тому треба розуміти можливості власного гаманця. Виходячи з можливості власного гаманця, розуміти площу і ту територію, яку ви хочете, ну, вашого будинку чи квартири, чи це будинок, чи це квартира, так, від того відштовхуватися. Часто я знаю зараз багато людей от на Закарпатті, де звідки я родом, вони переходять на твердопаливні котли. Але знову ж таки, це повинно, воно підбирається доволі індивідуально. Головне це якби вивчити питання. Я думаю, що кожна і велика сім'я, і мала сім'я, і велике домогосподарство, і мале домогосподарство може знайти оту якусь нішу для себе, за рахунок якої він зможе полегшити, скажімо так, проходження нашої держави опалювального сезону. Так, дійсно, сподіваємося, що так це і буде. Дякую, пане Андрію. Це Андрій Жупанін, народний депутат, член Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг у нас на зв'язку. Дякую вам. На все добре. До побачення.